процедура буде збережена, щоб батьки і юнаки не дивувалися, що їх викликають повістками у військовий комісаріат, якщо лише тільки закінчили весняний призов. За інформацією, яка у нас є, в цілому по Україні це близько тисячі осіб. Для військових комісаріатів оперативного командування «Захід» це буде приблизно 250 осіб. Відповідно до рішення президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України, військовослужбовці строкової служби до не залучаються до проведення бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції. Призиваємо в навчальні центри, де вони проходять підготовку, здобувають військово-облікову спеціальність. Після цього їх розподіляють по військовим частинам. Як правило, це екстериторіальний принцип. Трапляються випадки, коли юнак призивається на військову, призваний на строкову військову службу, а в подальшому попадає в зону проведення антитерористичної операції. От батьки кажуть, як от його призивали на строкову, а він оказався, наприклад, в складі бойового підрозділу в зоні проведення антитерористичної операції. Є такі дійсно випадки, трапляються, але тут треба розуміти, як він туди попав. Через проходження служби, через 6 місяців, військовослужбовець, який був призваний на строкову військову службу, має право укласти контракт на проходження служби. А вже відповідно як контрактник, він залучається на рівні з усіма до виконання обов'язків. І ще ми маємо такі випадки, коли військова частина, це особливо стосується Національної гвардії, коли військова частина дислокується на території Донецької або Луганської областей, яка входить в зону проведення антитерористичної операції. В тому ж, наприклад, місті Артемівську зараз, Бахмут, так, дислокується там військова частина, вони безпосередньо зіткнення в бойових діях не беруть, але разом з тим призваний на строкову військову службу попадає в цю частину. Частина територіально знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції. Він набуває навіть строковиком статус учасника бойових дій, оскільки безпосередньо проходив службу в зоні проведення антитерористичної операції. Вперше за історію незалежної України ми будемо проводити в червні місяці призов офіцерів. Це категорія громадян, які закінчили військову підготовку навчальні військові кафедри віком до 43 років, придатні за станом здоров'я, освітнім рівнем не нижче бакалавра. Дана категорія громадян буде призиватися терміном на 18 місяців. Перші 3 місяці – це будуть навчальні центри, підрозділи при вищих навчальних закладах, де пройдуть відповідну підготовку або за своєю військово-облікову спеціальністю, або пройдуть перепідготовку на дефіцитну військово-облікову спеціальність, які потребують Збройні Сили. І решта 15 місяців, відповідно, проходять службу у військових частинах. Разом з цим ці офіцери до виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції залучатися не будуть без їхнього особистого бажання і згоди.